Я вітаю глядачів каналу «Миколаїв». Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. І сьогоднішній ефір ми вирішили присвятити деяким підсумкам роботи юридичних установ нашої області. В нашій студії гість – начальник головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Роман Возняк. Вітаю вас, пане Романе. Дякую, що сьогодні підбиваємо разом з нашими глядачами підсумки роботи юридичних установ. 2016 рік, власне, в цьому році продовжувалося реформування органів юстиції. Були і нові інновації Міністерства юстиції. І на початку нашої розмови давайте зупинимося все ж таки на конкретних напрацюваннях системи надання безоплатної правової допомоги. Наскільки вона себе виправдала? Дякую. Так, дійсно, ми всі пам'ятаємо, що в 2013 році на теренах України почали працювати регіональні центри надання безоплатної вторинної допомоги, які надавали допомоги в рамках лише кримінального процесу або по справам адміністративного стягнення. Потім держава побачила, що треба розширювати мережу і також розширювати коло і суб'єктів, і коло галузі законодавства, за якою допомогу слід надавати нашим громадянам. 2016 рік було проголошено роком масової розширення системи надання безоплатної вторинної правової допомоги по всім галузям законодавства. І наслідком чого стало те, що саме на Миколаївщині, саме 1 вересня, відкрили свої робочі двері 18 бюро надання безоплатної вторинної правової допомоги майже в кожному регіональному центрі Миколаївщини. Сьогодні вони працюють, вони надають допомогу особам, які мають право на отримання вторинної, і беззаперечно надають первинну правову допомогу всім особам, які звертаються до даних працівників. Слід зазначити, що на сьогоднішній день 426 бюро працюють по всій території України. Вже є біля 40 тисяч, трошки більше 100 днів роботи цих бюро. Да? Ми говоримо про статистику, що більше 40 тисяч осіб звернулися до даних бюро і отримали або первинну, або якщо мають право, вторинну правову допомогу. Це говорить про ефективність роботи цих бюро? Я говорю про те, що ця система, вона на цю систему є попит у суспільстві. Я думаю, що якщо б не було попиту, не було б якості, люди просто б не зверталися. До речі, саме цей рік, так, розпочався з ліквідації управлінь, районних так, управлінь? Так, весною 2016 року ми проголосили, що ми будемо ліквідувати неефективні бюрократичні системи районних, міських і міжрайонних управлінь юстиції. Таких було, якщо не помиляюся, 600 на всю країну. Ми ліквідували їх. І на матеріально-технічній базі ліквідованих районних міських міськрайонних управлінь юстиції було створено систему надання безоплатної правової допомоги, вторинної, систему бюро. Сьогодні вони є, сьогодні вони працюють, тим паче ми пам'ятаємо і говорили в цій студії, що система бюро набиралася за конкурсною основою. Ми запрошували на керівні посади до бюро осіб, які мають вищу юридичну освіту, але ми зробили безпрецедентний крок, ми проголосили, що нам достатньо мати рівень освіти бакалавра, і ми не вимагали певного стажу роботи. Ми запрошували людей, які просто бажають робити добру справу. І дуже велика кількість людей, які не мають такого тяготіння до бюрократичної системи, тому що бюро створене за новим алгоритмом, це не орган державної влади, це орган державного сервісу. І ми проголосили, що ми доведемо, що держава може бути ефективним сервісменом і помічником простої людини. Ми запросили людей, які сьогодні дають позитивні результати. Я хочу сказати, маленька статистика. Просто по кримінальному провадженню, я не хочу говорити за цивільні справи. На сьогоднішній день ми маємо статистику, що більше за час існування даної системи ми вже маємо більше, ніж 2300 виправдовлених вироків суду. Тобто більше 2300 осіб, яких правоохоронна система намагалася притягнути до відповідальності, суди сказали, ці люди не винуваті. І долі збережено. А що може бути цінніше, ніж доля людини? Пане Романе, власне, зараз... Велика кількість осіб, які були визнані
винні ми скоєні або адміністративна проступка, або кримінальне правопорушення, але до них застосовані заходи, не пов'язані з обмеженням волі. Тобто ми просто говоримо, що ми зберегли цю людину для суспільства, зберегли і також її долю. Дуже велика кількість тисяч вироків суду, які зменшили вид покарання людям. І сьогодні ми бачимо вже динаміку, позитивну динаміку щодо рішень судів в цивільному процесі щодо захисту людини. Ми сьогодні бачимо дуже позитивну динаміку в допомозі нашим учасникам АТО. Сьогодні, кстати, всі бюро орієнтовані на первинну допомогу щодо оформлення земельних ділянок учасникам АТО. Тому що ми пам'ятаємо, що в 16-му році велика кількість хлопців, які захищали наш спокій на Сході, вони повернулися додому, а сталися бюрократичні перепони в отриманні їх прав. Працівники бюро підключилися до цього, і сьогодні ми бачимо позитивну динаміку. Тому я думаю, що цей сервіс має місце бути в нашому житті. До підтвердження ваших слів я зараз пропоную подивитися відеосюжет, який знімали в березні цього року. Давайте приглядаємо. Про безоплатну правову допомогу. Офіційно центри функціонують на території області із 2013 року. Спочатку в них надавали безкоштовну допомогу у вирішенні проблем, пов'язаних із розглядом кримінальних проваджень. Проте, згідно нової реформи, ці функції перейняли на себе працівники регіонального центру. А структури, які з'являються на базах ліквідованих місцевих та районних управлінь юстиції, взяли на себе обов'язки у вирішенні проблем цивільного характеру. Надають громадянам безкоштовну юридичну консультацію, надають допомоги, поради, а також з сьогоднішнього дня будуть забезпечувати ще й технічний супровід доступу до онлайн-сервісу Мін'юсту. Олександр до центру з надання безкоштовної вторинної допомоги потрапив вперше. Чоловіку потрібно лише отримати витяг із реєстру. З досвіду знає, раніше ця процедура могла затягнутися. Я коли оформлявся, мені витяг робили 3 дні. То есть здесь я подошел, мне показали, как что сделать, и все, и буквально пару минут, и все. У таких центрах працюють 2-3 спеціалісти. До їх обов'язків входить лише інформаційна допомога та в разі необхідності пошук безкоштовного юриста. Хоча більшість проблем вдається вирішувати і без суду. Цим, на жаль, не можуть похизуватися представники регіонального центру. Лише за останній місяць їм довелося надати допомогу у понад 300 справ. Це постановлення суду і постановлення слідчих, і сообщення задержання лиц. И заявление, очень важно, что у нас стало с 2015 года, заявление осужденных лиц. Теперь любой осужденный имеет право обратиться к нам и попросить помощи по любому вопросу, связанному не только с его осуждением, но и в семейном праве, в гражданском праве, в любом процессе. Центр надання вторинної правової допомоги, стверджують фахівці, мають змінити всю державну систему. Хабарництво, кумовство, блат – це, на думку працівників нової структури, минуле сторіччя. Центри можуть стати тим речагом, який підтолкне суспільство до того, що люди і громадяни повинні знати, що вони можуть вирішити свої питання законним шляхом. В найближчому майбутньому таких центрів в області має стати 18. Для їх відкриття потрібні лише гроші та час. Чи маємо сподіватися, що ця практика буде продовжена, так, в наступному році? Так, буде продовжена. І тим паче, я хочу проінформувати нас, що сьогодні загальносвітова юридична спільнота визнала, що саме система надання безоплатної правової допомоги громадянам України, вона сьогодні визнана найкращою в світі. Тобто, якщо вчора, декілька років тому, ми ще навчалися у наших партнерів європейських, то сьогодні ми вже розповсюджуємо досвід на інші країни, і я думаю, що це вже є позитив. Є веб-сайт, я знаю, координаційного центру, ми можемо зараз і на екрани вивести, будь ласка. Координаційного центру – це legal.ua, і також хочу зазначити, що на теренах України діє єдиний номер безкоштовного телефону, за яким можна зв'язатися з працівниками центру – це 0800-213-103. Я дякую. Ну і зараз до іншої теми. Громада активно обговорює пілотний проєкт щодо надання, я правильно зараз зачитаю, через інтернет у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Які переваги, плюси і чи є мінуси?
Це проект, який передусім покликає надати право вибору громадянину, яким шляхом потрапити на прийом до працівника відділу ДРАЦ. Беззаперечно працює традиційна класична система, коли людина може винайти свободну годинку, прийти до приміщення відділу державної реєстрації цивільного стану, відстояти, якщо є черга, якщо нема, це краще потрапити на прийом. А є люди, які можуть скористатися послугами онлайн-запису на прийом. Для того, щоб не думати про те, що я відпросився з роботи, прийшов в черзі, постояв, мій час відпрошення закінчився, я не потрапив на прийом. Люди заздалегідь, сидячи вдома, тим паче ця система працює в будь-який час доби. Ви записуєте на прийом і беззаперечно в той день, коли ви записалися на певний час, ви приходите і потрапляєте на прийом до фахівця відділу державної реєстрації акціонерного стану, який вже відповідає на ті питання, які ви їм поставите. Я думаю, що це суперпроект, тому що... Це вимога часу, наприклад. Ну, і час, так, да, ми можемо планувати свій час передусім, а найдорожче в житті – це час. А друге – це гарантування права, права вибору. Мені це зручно, я цим користуюся. Дякую. Про ще одну інновацію, яка була запроваджена цього року – впровадження прогресивного сервісу електронного апостолу. Яку інформацію можна повідомити нашим глядачам сюди щодо запровадження? На мій погляд, один із проєктів, який в сфері державного стану акціонерного стану розповсюджений – це програма електронного апостолу. Це те, що нас наблизило до взагалі європейського співтовариства. Чому? Тому що, що таке апостоль? Це визнання документів для їх використання за кордоном. Тобто наші документи, наші світянські документи, документи відділу державного акціонерного стану. Для того, щоб використовувати в іншій країні світу, треба пройти процедуру апостолізації. Раніше треба було їхати до міста Київ, до Міністерства юстиції, відстояти в черзі, дай Бог в цей день здати ці документи, потім їхати додому, через певний проміжок часу знову їхати до Києва, отримувати ці документи, витрачати свій час, витрачати гроші на потяг, на автобус, на авто, на те, щоб щось зробити в Києві. Сьогодні ми це все скасували. Сьогодні громадяни звертаються до відділів ДРАЦ Миколаївської області, здають документи, сплачують певний розмір адміністративного збору, це не більше там, 50 з гаком гривень, і є особи, які позбавляються цього сплати. І через декілька днів приходять в цей самий відділ ДРАЦ і забирають ці документи за апостолем. Все, власне, да? Все. На цьому. Все, ми самі все робимо, ми відправляємо з електронними каналами зв'язку до міністерства, Міністерство юстиції проводить відповідні працівники, проводять апостолізацію, ми видаємо тут документи. Людина не втрачає гроші, людина не витрачає час, людина отримує задоволення. І сьогоднішній день я хочу сказати, що дуже велика кількість громадян, які планують навчатися за кордоном, працювати за кордоном, лікуватися за кордоном, це, повірте мені, це сотні тисяч людей. Вони дуже вдало користуються цієї послуги, і саме головне, ми бачимо, що люди задоволені. Всі відділи державної реєстрації на цьому зациклені, всі беруть участь? У нас не всі відділи працюють по цьому напрямку працює вже майже 90% відділів, але охоплюється повністю місто Миколаїв, всі міста обласного значення і всі великі районні центри. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день даною процедурою охоплюються ті відділи, де є нагальна проблема і нагальне питання, попит людей на цю працю. А яка є причина, що не зациклені на цих питань, на цьому проєкті, на цьому районі управління? Ні. Чи вони приєднаються? Ми вмикаємо цей сервіс при надходженні попиту. Тобто, якщо хоча б одна особа з'являється, яка бажає отримати документи в цій місцевості, ми відразу цей сервіс включаємо в цю місцевість. Ще про один пілотний проєкт – вручення свідоцтв про державну реєстрацію новонароджених в пологових будинках. У нас також є відеосюжет, ми знімали, наші кореспонденти телевізійних новин Миколаївщини знімали, і цей відеосюжет знімався восени. Прошу. Ростіть, діточки, вітчизні на славу, батькові і матері на радість, і пишайтеся тим, що ви є донечками великого українського народу.
Маленькі Анна та Олександра народились 15 березня. Родина має двох синів, які вже вирішили, хто за ким буде доглядати. За ким ти будеш ухажувати? За Ганей Денис буде ухажувати за Сашей. Я дуже рад, і я буду допомагати мамі, їм, папі. Як розповідає мати немовлят, пологи пройшли добре. Команда лікарів доглядала породіллю та у всьому допомагала. Родина Довженко вже давно мріяла про донечку. У нас два мальчика уже есть, и мы хотели девочку. Ну, вот так вот получилось, что нам попался бонус. Получилась акция. Мы получили двух замечательных девочек. Родина не знала про впровадження нової системи видачі свідоцтв, тому були приємно вражені та вдячні. Сейчас бы нам предстояло, ну, скорее всего, это мне предстояло бы отпрашиваться с работы, занимать очереди, находиться, идти туда пораньше, чтобы быть первым. Поэтому это, ну, действительно большая помощь молодым родителям. Пілотний проект запрацював на Миколаївщині декілька місяців тому. За цей час більше 300 сімей отримали свідоцтво про народження безпосередньо у пологовому будинку. Я вже можу офіційно заявити, що даний проект працює безпосередньо у всіх пологових будинках міста Миколаєва і Миколаївської області. Батьки, що народили дитину, можуть скористатися правом зареєструвати дитину безпосередньо в пологовому будинку. Також сьогодні урочиста реєстрація відбулась у пологових будинках Первомайська та Снігурівки. Ну, власне, це також факт надання юридичної допомоги, так, у зручний спосіб для миколаївців. Це найкращий проєкт, який мені особисто подобається. Чому? Ми його починали запроваджувати разом з великими містами, такими як Київ, такі як Одеса, Дніпро, Львів. І Миколаїв став одним із перших обласних центрів, які наряду з містами-мільйонниками цей проект запроваджували. Першу реєстрацію дитини в пологовому будинку ми здійснили наприкінці грудня 2015 року. Ми побачили, що це класно, це супер, це людям подобається. Це працює, так? Да, і ми звернулися до міністра юстиції з проханням надати дозвіл розповсюдити цей проект на всю територію, на всю Миколаївську область. На сьогоднішній день я ще раз офіційно, як там сказано, заявляю, що в будь-якому пологовому будинку, який працює на теренах району або міста Миколаївщини, де є пологовий будинок, цей сервіс працює. В будь-якому пологовому будинку люди мають звернутися, можуть звернутися до працівників відділу ДРАЦ на той час, поки мама знаходиться з немовля в стінах закладу охорони здоров'я. Наші працівники забезпечують проведення державної реєстрації для того, щоб матуся вийшла з пологового будинку вже з документами. І не думали про те, що треба залишити дитинку вдома і йти до чиновника. Чиновник сам прийшов до громадянина. Ви знаєте, коли ми почали цей проєкт, дуже була велика критика, деякі говорили, та навіщо? А не навіщо. Дуже добре, коли матуся є і татусі є, да? Є кому піти зареєструвати дитинку. Якщо матуся одна, а з ким залишити вдома дитину? А як добратися до відділу ДРАЦ? Це питання. Тому вирішили, ми підемо саме до батьків. Здається, критикував той, хто не стикався з цією проблемою, так, напевно. Ми пішли саме до батьків. І ви знаєте, сьогодні, ну, є класна статистика, яку я хочу сказати. Майже 90% дітей, які народилися, наприклад, в третьому пологового будинку міста Миколаїв, реєструють своє народження саме в стінах пологового будинку. Але я хочу сказати, що діє і класична система. Батьки мають право вибору. Якщо в них в пологовому будинку є всі документи, якщо можна донести, працівники прийдуть, візьмуть це, відпрацюють, дадуть. Якщо ні, якщо не визначилося ім'ям дитини, батьки мають право також звернутися за класичною схемою до відповідного відділу ДРАЦ за місцем проживання і провести реєстрацію. Протягом місяця, так? Так. Але сьогодні ми бачимо, що все більше і більше батьків вже визначаються і з ім'ям, і користуються даною допомогою. Сьогодні ми йдемо далі. Ми розробляємо сьогодні механізм, який допоможе, це буде в координації з іншими органами влади, я думаю, що вони нас підтримують, щоб матуся виходила не лише зі свідоцтвом про народження. Ми хочемо, щоб матуся також виходила з повним пакетом документів від органів соціального захисту населення.
щоб матуся вже виходила з банківською карткою, куди будуть перераховуватися кошти допомоги по народженню. І саме головне, щоб матуся виходила з документами, які свідчать про місце реєстрації дитини. Тому що сьогодні весь цей пакет документів матуся повинна нести до Центру надання адміністративних послуг. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб керівники Центру надання адміністративних послуг все-таки винайшли можливість, щоб їх працівники також вийшли з кабінетів і пішли до людей. Думаю, я думаю, що коли людина буде виходити з повним пакетом документів, вона буде задоволена. Безперечно. Хоча б сервісом держави. Далі питання реєстрації шлюбу за один день чи навіть за годину. Це реальність чи ні? Це вже реальність. Це є вже в місті Одеса, це є вже в місті Київ, це вже є в місті Львів, це є вже в місті Херсон. І Миколаїв не може стояти осторонь. І це буде в Миколаєві. Я думаю, що найближчий час ми це зробимо. Сьогодні статистика говорить, що біля 40% молодят, які вирішили одружитися, проходять реєстрацію за скороченою схемою. Але сьогодні законодавець загально виставив єдину методику щодо реєстрації шлюбу. 30 днів подачі заяви. І лише скорочена терапія може відбуватися за умови, якщо є сумісна дитина, якщо є вагітність одного члена подружжя, якщо є хвороба важлива, важка хвороба одного члена подружжя і інші визначені законом способи. Але ми говоримо, а чому люди повинні чекати? Ну, якщо вони вирішили одружитися, навіщо їм подавати за місяць? Навіщо чекати ці перепони? Але ж буває таке, що один член подружжя мешкає в іншому місці. Треба приїхати в один день, написати заяву. А вже замовлення в певне місце, де буде проведено якісь урочисті заходи. І потім починається незрозуміла ситуація і некомфортно людина себе почуває. Тому ми говоримо, якщо людина вирішила, будь ласка. І я думаю, що Міністерство юстиції надасть нам дозвіл, і ми також включимося до цього пілотного проєкту, але цей пілотний проєкт він повинен відбуватися за умовою співпраці з органами місцевого самоврядування або державними установами, тому що сама процедура проведення обряду, вона відбувається на теренах і за допомогою підприємства або органів самоврядування. І саме головне для мене, що в цьому пілотному проєкті, коли підключені не тільки органи юстиції, а ще й органи місцевого самоврядування, я думаю, що ми повернемося до тієї системи, що наші, хоча б городяни міста Миколаєва, все-таки будуть проводити свою державну реєстрацію шлюбу в світлому приміщенні палацу урочистих подій. Ну, власне, як це було колись. Як це було колись? Пане Романе, до іншої теми. Ми зараз говорили про реєстрацію, акт реєстрації конкретних осіб, людей, а зараз про громадські об'єднання. Раніше було складно, довго ця процедура. Наскільки вона змінилася в цьому році, реєстрація громадських організацій і об'єднань? Ну, зміни пройшли широкомасштабні, тому що певна зменшена час проведення державної реєстрації, зменшено пакет перелік документів, які необхідні для того, щоб провести державну реєстрацію. Сьогодні ми оголосили рік загального інформування наших представників громадських формувань стосовно необхідності проведення відповідних змін до статутних документів, тому що ми пам'ятаємо, що були внесені відповідні зміни до податкового кодексу і було визначено час на проведення змін статутних документів, адже з 1 січня 2017 року ті громадські формування, які не внесли зміни і не провели зміни до вимог податкового кодексу, вони, на жаль, не зможуть перебувати в реєстрі неплатників податків. Для того, щоб цього не відбулося, ми вже майже 7 місяців проводимо широкомасштабну інформаційну кампанію, закликаємо людей прийти, наші фахівці готові надати порад, надати консультації. Часу залишилося до кінця грудня 16-го не так вже багато, але я також хочу сказати, що всі відповідні документи на реєстрацію громадських формувань можна подати не тільки в реєстраційну службу реєстрації головного управління юстиції, яка знаходиться за адресою Миколаїв, вулиця Ємвірова, 28, а також надати ці пакети документів через Центр надання адміністративної допомоги.
І також через систему надання безоплатної правової допомоги, через систему бюро. Тобто навіть для того, щоб люди не їздили, не витрачали свій час, будь ласка, приходьте до наших колег, здавайте їм пакети документів, нам електронними засобами каналу зв'язку передадуть, ми вже здійснимо всі заходи для того, щоб захистити вас і допомогти будувати громадянське суспільство. На жаль, у нас хвилинка буквально залишається. Трошки окреслить плани на майбутнє. Можливо, щось не вдалося зробити вашим працівникам в районах. І обов'язково має бути це зроблено у 2017 році. У 2017 році буде забезпечення удосконалення роботи системи безоплатної правової допомоги. Буде забезпечення прихід до Миколаївщини пілотних проєктів, ті, що зараз розробляються. Але ви знаєте, саме головне, я дуже щасливий і дуже задоволений тим, що ті завдання, які ми ставили перед собою на 16-й рік, ми виконали на 100%, навіть більше. Продуктивно попрацювали, так? Я вам дуже дякую за такі підсумки роботи і вашого управління, і районних управлінь. Ну, зараз немає районних управлінь, бюро надання безоплатної правової допомоги. Я дякую вам, шановні глядачі. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі був начальник головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Роман Везняк. Ми підбивали підсумки роботи юридичних установ нашої області. Я вам дякую за увагу. На все добре.